Олег, а де твій кум? Леді та джентльмени, розпочався поєдинок між колективами Аватар та Хурма, дивізіон Алекс. І давайте по складам обох колективів. Склад команди Аватар. Віталій Болайван, номер 22, Олексій Волошко, номер 5, Олексій Клименко без номеру, Костянтин Кричевський, номер 3, Дмитро Ликов, номер 10, Святослав Мороз, номер 23, Максим Ріпа, тренер, так і написано в протоколі, Ігор Сарнавський, номер 11, В'ячеслав Сигетій, без номеру, Олексій Содоль, голкіпер, та Віктор Ященко, також голкіпер, два голкіпера в Аватару. 43 секунди. Я питав у кума твого дети, він каже, що десь гуляє. Не вийшло забити у Хурми. У цьому епізоді тепер давайте щодо цього колективу. Дон Буров номер 5, Кирило Єсі номер 10, Максим Коновал голкіпер, Віталій Кожелюк номер 7, Ігор Кулешин номер 8, Дмитро Остапчук номер 2 та Євген Рибін номер 3. Пішла передача. Повз ворота удар. У Хурми цього разу. Отже, давайте дивитися, що у нас по турнірній таблиці. По складам команд непогано розвернувся Кожелюк. Єсін. Єсін. Єсін забиває. Рахунок стає 1-0 на другій хвилині. Отже, Хурма та Аватар. Це у нас дивізіон Алекс. Буров. Ау. Для Хурми. Пішла передача. І не точно.
Отже, пані та панове, дивізіон Алекс. Дивізіон Алекс, Аватар, 7 балів має на останньому місці, навіть разі перемоги, а також залишатиметься на останньому. Ну, Хурма зачепиться за топ-5 зараз, він займе 5-ту позицію, якщо переможе. Звісно, якщо вона це зробить, бо самі розумієте, що зробити це проти Хурми буде надзвичайно важко, тим паче, якщо враховувати. Джентльмени, старший і младший, не бачу, отак. Джентльмен. Можна я дай? Ні, джентльмен. Старший і младший. Його хватить! Ти налітаєш, що я старий? Ні, що ти старший. А ти що ти старий, це ти вже сам собі зараз. А ти вже старший по возрасту, я продовжу старий. То, що він старий, це факт. Це факт, який взагалі... Непогано, і до удару доведуть Коновал на місці. Кужелюк. Аут. Віддати передачу необхідно швидше. Буров корпусом відштовхав. Зіткнення. Спочатку, первым касання фол, вторым мяч. А первым фол. Перший командний фол для Хурми. Точна передача. Мороз. Мороз. Розвернули зараз непогано Мороза. Кужелюк. Содоль, ні, не забили. А, фол навіть для Хурми. Другий фол для цього колективу. Ну, йде передача, ні? Ось вона, Буров. Буров ліворуч. І Содоль зреагував. Содоль зреагував. Тайм-аут для Аватару. Я думаю, что это очень важно.
Втрата. Удар буде. Соболь на місці. Аватару непогано, але вище вигляд. Ну, перше, не вище. Грає Максим Коновал, грає впевнено. Кожелюк. Кожелюк. Непогано, але Содоль рятує. Содоль знову рятує свою команду. Кожелюк, ледве наш погатний просів там. Буров. Пішла передача назад. З ворота. Кошелюк. Аут. Не вдається. Нічого, на превеликий жаль, не вдається аватару. Все виходить у хурми. Не подумайте за те, щоб... Якось предвзято відносимось до хурми, ні, ні в якому випадку, чи до аватару, просто справа в тому, що за аватаром спостерігаємо вже досить довгий період часу і... Ух, не вийшло забити. І справа в тому, що Єсін, подивіться, як несеться вперед. Просто на Бурова. Содоль рятує. Зараз від такої обрізки. Пас-центр, непогано. Єсін. Єсін з м'ячем. Кожелюк. Буров. Аут. Крутіть головою. Буров. Ближче. Хорош. Єсін. Не заштовхав. Крутіть головою. Не заштовхав Кирило Єсін цей м'яч. Нагадую вам, що рахунок поки що 1-0. Пас назад. На 6-метровку. Натягивай, натягивай РК, давай. Ну, пішла передача. Заблокована. Єсін. Єсін несеться вперед. І Кужелюк ні. Не вийшло Єсіна точно.
попытка Дани назад. Непогано. І спроба вивитись, брат. Який м'яч. Рахунок стає 1-1. Рахунок стає 1-1. Ось так от аватар зрівняв. Ну, подивимось, як Хурма планує відігратися. Можна віддати, пішла передача назад. Мороз. Пішла покидання на Бурова. Буров? Буров не точно. Кидання. Кужельок проходить, ох, звертає, тягні. Содоля не пробиває. Кужельок. Фол. Перший фол для Аватару. Перший фол для Аватару, і що ми маємо? Що ми маємо? Пішла передача Кужелюк з гострого кута. Ось ворота. Повз ворота пройшов цей м'яч. Ще один неточний удар. Мороз. Не вийшло і зараз також не вийшло. На головне місце. Єсін. Врізає Буров. Неточний удар. Неточна передача. Спроба набрати швидкість у Ігоря Кулешина. Спроба вирізати на Мороза, не пройшла передача, є перехоплення, ні, Єсін. Єсін встигає за цим м'ячем. Буров. Буров кутовий. Лицом розбирайте. Льоха, ближе к Диме. Шире. Шире один. Є Діма. Пішла передача праворуч. На упас. Мороз. Коновал. Перший на м'ячі. М'яч зіграв. А, м'яч для Аватару.
Непогано. Єсін. Єсін несеться вперед. Поле закінчилось. Буває, буває. Аут. Для Аватару грати залишається 2 хвилини до завершення першого тайму. Аут. Ще один аут. Буров. Пас назад. Мороз. Ну, пішла передача. Содоль. На місці. Пішло закидання. О, ще варіант. Єсін. Пробив не точно. Ну, прийшла передача. Праворуч. Аут. Ну все, повільний темп у поєдинку у нас, так би мовити. І не точна передача. Може бути контрвипад. Пробити ж. Хто ви? Завершується перший тайм зустрічі між колективами Аватар та Хурма 1-1. Ближе туда!
Пані та панове, розпочався другий тайм зустрічі між колективами «Аватар» та «Хурма». І давайте вам продублюємо склади команд. Так, від Єсіна, не точно. Отже, «Аватар». Віталій Балайва, номер 22, Олексій Волошко, номер 5, Олексій Клименко, без номеру, Костянтин Кричевський, номер 3, Дмитро Великов, номер 10, Святослав Мороз, номер 23, Максим Ріпа, тренер Ігор Сарнавський, номер 11, В'ячеслав Сігатій, без номеру, Олексій Содор, голкіпер, та Віктор Ященко, голкіпер. Тепер ще до Хурми. Антон Буров, номер 5, Кирило Єсін, номер 10, Максим Коновал, голкіпер, Віталій Кожелюк, номер 7, Ігор Кулеша, номер 8, Дмитро Остапчук, номер 2, та Євген Рибін, номер 3. Такі самі у нас склади, які були в першому таймі. Ух, непогано! Помож, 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 помож! Йов, давай робота! Аут. Пішла передача. Черпачком закидання. І ось вам і гол. Рахунок стає 2-1. Рахунок стає 2-1, аватар виходить вперед. Давно цього не було. Дуже давно. Один вище! Один! Ні, не вдалося переграти Коновала. Вдалося обіграти. Яка передача? І Єсін зрівнює рахунок. Рахунок стає 2-2. Нагадав мене в молодості вороті зараз. Хоча я і зараз тих займаюся. Сім, пішли моя! Шайбі! Шайбі! Що? Все, внимайте! Заміна відбулася голкіперів. І схоже на те, що молодий талант Аватару виявився поки що не готовий. Віктор Ященко виявився не готовий до такого тиску. І тільки-тільки на Аватар. Величезними зусиллями спромігся вийти вперед, як відразу ж. Фол. Фол. Перший фол для Аватару. Відразу ж пропустив. Хоч половинку постався. Удар. Що там, кутовий? Кутовий Содоль таки зіграв у тому епізоді. Удар від Бурова. Ой, ще варіант. А ні, кутовий. Перепрошую. Перепрошую, кутовий удар. Вийшов уже.
Дарий дворец. Есть Леха, бугай. Содаль. Слева, слева, слева ушел. Есен. Ось вам, власне кажучи, і гол. Єсін на Кулешина. І останній відзначається забитим м'ячем. 4-2. Кулеш. Кужи люк. Єстін. Втрата. Кутовий. Для аватару. Аут. Аут. Пас. Вперед. Дарую дворец. Пішло вкидання. Єсін. Єсін несеться вперед. І це гол. Тайм-аут для аватару. Хто? А де ви фоткаєтесь? Ми отам от фоткались на полі. Там де 10 метрів не фіткаєшся. І це просто в чаті капітанів скинув. Не знаю. Откуда це взялося? Не знаю. Може просто камера була направлена, коли був тайм-аут, туди. І все, і ви попали. Поставте на 5. А, пардон. Єсті гріна? Пардон, Макс, сорян. За пару зловив. Я просто тоже стендапер, пацаны. Нет. Сорян. Нет. А стендап того, що ти встаєш, да, коли йдеш брати інтерв'ю. Сидиш, а потім я стендапер. Так, пошел брати інтерв'ю. Продовжується поєдинок після тайм-ауту. Аут. Содаль. Пішла передача. Роз. Неточна передача. Фол. Другий фол. Так.
як раз непогано прибрався у опонента і забив! І забив Костянтин Кричевський. На 29 хвилині. Рахунок стає 5-3. Рахунок стає 5-3. І що можна сказати? Кричевський, втрата. Кужелюк. Жовтий нож і красний нож. Кужелюк. На Бурова. Короче, щоб ще вижила красний нож. Буров. І... Чувак, що? Двігайся, двігайся, Дімас! Я одну руку пропускаю. Дві, он говорит, как дві? Аут. Кричевський. Рішив пробити, заблоковано. Який елегантний прийом оборони зараз від Костянтина Кричевського, який просто сів. Пішов удар, він заблокований. Розгрались. Аут для Хурми. Красний, красний. Ходім 5 фарм. Передача на Єсіна, Єсін несеться вперед. Зупиняє м'яч. Аут. Наступ проведені м'яча. Пішла передача. Аут. Еще 40 минут для этого будет, Жек. Можно видавать. Можно 3 стоять. Есен. Давай, Есен, Есен! Игорь, надо забрать мяч! Содоль с мячем.
Тайм-аут для Хурми. Продолжается у нас поединок. Боротьба на фланзі. Кулешин. Можна віддавати назад на Бурова. Для Хурми грати залишається ще цілісіньких 4,5 хвилини. Нагадую вам, що наступний поєдинок у нас відбудеться між колективами АФК Миротворець та Арді Логістікс. І там буде дуже гаряче. Це я вам гарантую. Обрізка і... Ух, непогано, але сей відконувала. Пас назад. Тут обіграв. Пішла передача, але... Кужелюк виштовхнув цей м'яч на кутовий прямісінько. Коновал.
Хіба він во время свободного не мав поставити м'яч на землю і вести з ноги? Хіба він во время свободного не мав поставити м'яч на землю і вести з ноги? Ні? А, типу, коли. А, це ж коли угловий був, так? Да? Все, сорян. Тільки що був гол, так? Да? Я його проглядів. Я теж. Божественно. Шість. Три. Стає рахунок, пані та панове. І, ну що, аватару. Треба дуже багато працювати. Два фоли і, як я розумію, 6 метрів буде. Чи ні? Так, 6 метрів. Содаль проти Кужелюка. Кужелюк забуває без шансів. Тридцять дев'ять хвилині, рахунок стає 7-2. Пас назад. Аут. Свят, тише! Буров. Пішла передача на протилежну. Кужелюк обігрує опонента. Кужелюк віде на точну передачу. Аут. На хвилина до завершення поєдинку. Коновал виносить м'яч. І точний удар. 30 секунд залишається до завершення цього поєдинку. Рахунок 7-3. Новатар демонстрував впевнену гру спочатку, але потім в один прекрасний момент, епізод, все пішло не так. Все точно пішло не так. В результаті чого маємо такі цифри на табло. Давай завершується зустріч між колективами Аватар та Хурма з рахунком 7-3 перемагає Хурма. А проще стать не? Джентльмени, можна вас? У нас тут зона інтерв'ю. Представтесь, будь ласка. Ігор. Все. Представник колективу Хорма. Ну, то таке. Що скажете сьогодні по поєдинку? Завдяки чому зуміли перемогти? Я вважаю, що ми змогли перемогти, тому що повинні були сьогодні перемогти. Я не знаю, чому так вийшло. Може, бо гарні швидкості ввімкнули, і супротивник трошки підсів, і ну, трошки не встигали, як з моєї точки зору. Коли запитував вашого капітана, був у нас такий епізод, в анонсі писали, що Хурма розквітає весною. Хурма весною розпочала, все дуже добре, а зараз трошки пішло не так. Ну, тобто, попустились. Чому такий результат? Питав у капітана, а капітан якусь таку загальну відповідь надав. Що ви скажете? Я скажу, що все так, як має бути. Ну, мабуть, так, як воно є, так і має бути. Як переломити цей злой рок? Та він як переломиться, так і буде. Я не знаю. Я вважаю все так, як має бути. Сьогодні мала бути перемога, ми перемогли, дуже раді. Я сьогодні забив, перший раз. От. В долю вірите? Так. Так.
Це така доля. Добре, я вас зрозумів. Тоді я вас вітаю з перемогою, нехай доля завжди буде до вас благосклонна. Зустрінемось. Тільки не кажи, що ще одне буде. Свят! Ти скотина. Як хочеш. Давай лучше, тому що тут є слова, які не залишились. Поняв. О, Катя. Поняв.